Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужному в своє день народження вдалося повернути наших хлопців. Переговори вчора Зеленського і Ердогана пройшли недарма. Командування полку Азов повернулося до України. Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега вдома. Ердоган показав Путіну, хто дійсно господар. Хто повернувся додому? Денис Прокопенко, редіс командира Азову. Сергій Волинський, Волина, ВО, командира 36-ї окремої бригади морської піхоти. Святослав Паламар, Калина, заступник командира Азову. Олег Хоменко, майор Національної гвардії України. Денис Шлега, полковник Національної гвардії України. Російські війська почали знищувати Маріуполь з перших днів повномасштабного вторгнення. Місто буквально стирали з лиця землі артилерію та авіаційними ударами, а остаточно його оточили 2 березня. Та навіть після оточення українські захисники продовжували боронити Маріуполь. На той момент Маріуполь боронили як воїни Азову, так і морські піхотинці, прикордонники, поліцейські та бійці інших підрозділів. Поступово росіяни звужували кільце, і вже всередині квітня українські підрозділи опинилися на Азовсталі, перетворивши великий металургійний завод на фортецю. Бої на Азовсталі тривали понад місяць. Весь цей час росіяни намагалися штурмувати завод та піддавали його постійним бомбардуванням. Тримаючи оборону Азовсталі, командири зверталися до міжнародних партнерів, зокрема до Туреччини, з проханням допомогти в організації процедури екстракшн. Це тактична процедура, яка полягає у швидкому вивезенні військових та цивільних з ворожої території у безпечне місце. Зазвичай таку тактику застосовують у крайніх випадках, коли весь особовий склад може загинути. Всередині травня оборонці отримали наказ виходити з металургійного заводу, щоб зберегти життя українських захисників. Військові та цивільні, які були в бункерах Азовсталі, виходили партіями протягом 5 днів. Після виходу з Азовсталі командири та бійці опинилися в окупованій Оленівці, де росіяни утримують полонених. Частину з них вже повернули додому в ході обмінів. Частина залишається в полоні. 22 вересня 2022 року стало відомо, що Україна повернула з російського полону 215 військових, з яких 108 бійці Азову. Також в рамках домовленостей з Туреччиною з полону були звільнені Прокопенко, Волинський, Паламар, Хоменко та Шлега. Але угода передбачала, що українські командири будуть перебувати під захистом Туреччини до кінця війни, щоб уникнути їх повернення в зону бою. Ми повернули 5 бойових командирів, за яких довелося поборотися найбільше та найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. 5 супергероїв. В обмін ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ні жалю, ні співчуття, заявляв тоді президент Володимир Зеленський. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!